Весела та креативна настільна лампа Nose S4 у вигляді жирафи ідеально підходить для дитячої кімнати. Кронштейн лампи згинається на 360 градусів для більшої зручності. Корпус має силіконове покриття. У розумній настільній лампі Nose S4 можна змінювати яскравість світлового потоку, використовуючи її як нічник і як світло для роботи. Можна вибрати один із трьох режимів кольорної температури. Гаджет має вбудовану акумуляторну батарею. Одного заряду батареї вистачить до 12 годин безперервного використання. Клас вологозахисту IPX4.